Вітаю, це «5 питань» і я, Костянтин Мельников. Сьогодні дізнаємось, як оцінюють депутати Львівської обласної ради перших 10 робочих днів нового президента. Зараз на 5 питань про роботу нового президента відповість депутат Львівської обласної ради Василь Куйбіда. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте перші дні нового президента, його роботу? Ну, важко оцінювати по 5 днях всю роботу президента. Зрозуміло, що йому потрібно терміново сформувати свій апарат, адміністрацію президента, швидко назвати кандидатури міністра внутрішніх справ, міністра закордонних справ, міністра оборони. Разом з тим, на ньому, як на головнокомандувачу, лежить зараз обов'язок бути успішним, бо інакше народ України це і не сприйме у військових діях проти окупантів на сході України. Ті кроки, які він робить, очевидно, логічні і правильні, але кожен з нас хотів би, очевидно, тільки щоб це було швидко і результативніше. Ми розуміємо важкі умови, розуміємо все, що довкола чиниться, але як громадяни цієї держави, як патріоти цієї держави, ми хотіли б, звичайно, щоб зміни відбувалися набагато швидше, ніж вони відбуваються. Скажіть, будь ласка, 7-го числа була інавгурація, зараз вже 17-те, минуло 10 днів. Які мали би бути перші кроки нового президента? Ну, я вважав би, що інавгурація мала б бути проведена швидше, принаймні на кілька днів. Одразу після того, як ЦВК оголосили результати, можна було проводити інавгурацію і перебирати повноваження головнокомандуючого, а відтак результативно діяти. Вважаю, що ці кілька днів були загубленими. От. Проте зараз, коли всі наші думки спрямовані на схід України, на те, щоб там завершилася війна, без сумніву, нашою перемогою, ми повинні і допомагати всіма силами нашим Збройним силам, і допомагати президенту України, щоб це все завершилося так, як ми хочемо. На сході зараз і надалі гинуть люди. Чому Петро Порошенко не здійснює жодних таких, принаймні, помітних дій, щоб це якось припинилось? Гадаю, що він, це моє припущення, що він сподівається, як дипломат фаховий, на врегулювання через перемовини. Моя думка трохи інакша. Я вважаю, що не треба давати жодного шансу окупантам. Потрібно, можливо, ставити ультиматум, але нарощувати нашу військову присутність і очищувати без всяких спожалінь нашу землю від окупантів. Наступне питання таке. Зростання цін на всі види послуг, товарів. Чи є в цьому вина нового президента? Ну, звичайно, що ні. Він щойно прийшов. І є логіка подій. Ми повинні вивести всі послуги на собівартість і перестати їх дотувати через бюджет. Це зрозуміло, це декларував прем'єр-міністр, це компетенція прем'єр-міністра. І все, що відбувається в економіці, лежить відповідальність на прем'єр-міністру і Кабінету міністрів. І ще коротеньке питання. Аналізуючи перші 10 днів, чи виправдовує новий президент особисто ваші сподівання? Ну, повторю, я не вважаю, що можна за 10 днів уже давати оцінку президентові чи будь-кому. Ну, принаймні, кажуть, дайте подивимося, що відбудеться за 100 днів. За 10 днів це неймовірно малий проміжок часу, і не можна оцінку за ці 10 днів екстраполювати на середній чи довгий термін, на який ми обирали президента. Дякую вам за відповіді. Нагадаю нашим глядачам, на 5 питань про роботу нового президента відповів депутат Львівської обласної ради Василь Куйбіда.